Слава Україні! У нас давно не було прямого спілкування. Я думаю, що питань, напевно, є дуже багато. Будь ласка, пишіть, мої колеги будуть їх озвучувати. Перше питання, яке люди найбільше ставлять як запитання, а що в нас у Львові буде з освітнім процесом? Доповідаю, що з 1 вересня ми прийняли рішення відновити навчання в наших школах. Це буде нормальне навчання, про яке ми давно вже забули, тому що ковід, потім війна. І, чесно кажучи, я навіть дивлюсь по своїх малих, це дуже непросто, коли діти через Zoom вчаться. Звичайно, велика подяка всім вчителям, всім, хто організовує цей процес, але це не є та якість. Тому готуємо школи. Як ви знаєте, що в багатьох школах в нас живуть наші українці, які приїхали зі Сходу, з Півдня. Знаходимо їм кращі умови, щоб вони могли мати більш вільніше, спокійніше життя у Львові під час цих складних періодів. А до 1 вересня всі школи мають бути готові. Вони мають бути охайні, прибрані. А звичайно, що ми в кожній школі готуємо, щоб укриття було в належному стані. Якщо теоретично укриття не може бути готове, ми знаходимо укриття поруч в тих основних організаціях, які можуть прийняти дітей. Тому що безпека дітей – це питання номер один. І, звичайно, велика подяка всім, хто долучається і допомагає цьому процесу. Велика подяка всім директорам ще раз, нашим вчителям, батькам. А запитання зразу може бути, а якщо хтось з тих чи інших причин не може бути на офлайн навчанні, ми також передбачаємо таку опцію і ми дамо можливість для тих дітей, які, можливо, там на селі зараз є, чи, можливо, батьки десь знаходяться за кордоном, чи просто немає можливості відправити дитину до школи, ми будемо лишати можливість навчатися онлайн. Але про це ми вже конкретно проговоримо перед самим навчальним процесом. Наразі надіємося, що все відбудеться чітко. Дякую. Які запитання зразу давайте перші озвучуйте? Запитують глядачі, яка ситуація з садочками? Бо про школи сказали, що з садочками? З садочками ідентична ситуація. Плануємо до 1 вересня уможливити відкриття всіх садочків міста Львова, щоб також були укриття. Фактично така сама процедура, яка в нас є по школах, тільки що садочки на онлайн ми перевести не зможемо. Тому хто зможе, той буде приводити своїх діток. Хто не зможе, то не зможе. Дякую. Уляна Зотова-Завійська запитує, що стосовно укриттів у школах, кошти не виділені, діти мають бігати по вулиці. Такий коментар. Ми в четвер мали засідання сесії міської ради з великими потугами, але всі депутати одностайно проголосували за програму, яка дає можливість відкрити фінансування для того, щоб оплатити всі роботи, які стосуються приведення укриттів до порядку. Гроші ми на це маємо зарезервовані. Я думаю, що все буде гаразд. Також Яна Семйон запитує, скажіть, будь ласка, а вузи коли на навчання вийдуть? Стосовно вузів, рішення приймає Міністерство освіти. В них є свої окремі протоколи. Наскільки я знаю, велися розмови, щоб навчання почалося скоріше, враховуючи непрогнозовану ситуацію з зимою. Я думаю, що кожен вуз буде окремо мати свій протокол, погоджений з Міністерством освіти. Наталя Козурік знову по школах. Скажіть, будь ласка, при ковід ми сиділи вдома, а зараз війна і невідомо, як ворог буде реагувати на школи повні дітей. Як ви можете так відноситися до цього? Чому не запитуєте у батьків? Звичайно, що думка батьків є важливою, тому ще раз наголошую, буде опція, коли також буде і онлайн навчання для тих батьків, які цього будуть бажати. Але, як приклад, можу вам назвати життя в Ізраїлі, який постійно знаходиться під бомбардуваннями, який часто є атакований, діти ходять в школу, підприємства працюють і країна нормально розвивається. Але коли є сирена, всі, перепрошую, всі негайно йдуть в укриття.
У нас деколи, коли є сирена, люди чомусь думають, що то десь там пронесе і пролетить мимо. Знаєте, не пролетить. Коли останній раз ракети вдарили по трьох наших електростанціях, то, власне, постраждали ті люди, які не були в укритті. Тому що ударна хвиля була такої потуги, що одному чоловіку розірвало одне легені, а другий чоловік був просто весь в осколках від тих залишків, які там літали наліво і направо. Будь ласка, наступні питання. Олег Чупило. Прошу повідомити справедливість підтримки шкіл, які приймали переселенців, а які ні. Ну, насправді у Львові всі школи приймали переселенців, наших громадян. Це наш обов'язок. І щоб ви розуміли, у Львові більшість львів'ян приймали все ми вдома. Також наших українців, і велика всім подяка, тому ми не будемо робити градацію, там, хто більше днів приймав, хто менше приймав. Ну це війна, друзі мої. Ми всі включаємося і всі робимо, хто що може на сьогоднішній день. Запитується, якщо дитина не повернеться з-за кордону до початку навчання і залишиться за кордоном надовше, чи може, щоб дитина вчилася, залишалася учнем в класі? Я думаю, що однозначно, але ми не будемо навчання кожного класу робити онлайн, будуть окремі міські програми, і ми дамо можливість підключатися для всіх, хто цього буде потребувати. Я думаю, що ми не будемо зараз поблоково вибирати запитання з коментарів, тому що запитань є багато на різні теми, не лише на освіту, і їх справді дуже багато. Я одразу візьму інше запитання, яке стосується загрози нападу з боку Білорусі, так і запитує користувач, яка ймовірність нападу Білорусі на Україну? Ну, пригадуєте, перед 24 лютого розвідки західних країн говорили про критично високу загрозу нападу. В той час багато хто в Україні говорив, що все є нереально, все є неможливо, що все буде окей. Велика подяка нашим військовим, які просто продовжували свою роботу чітко і максимально підготували Збройні Сили до російського нападу. То саме триває і зараз. Військові якісно роблять свою роботу, а наша задача робити добре свою роботу. Я розгадував сьогодні кейс, коли три ракети влупили по трьох наших підстанціях, і ми тоді в аварійному плані включили альтернативну подачу електроенергії для живлення систем водопостачання, яку ми почали вибудовувати ще за півроку до війни. Якщо б цього не було, то Львів був би без води. На сьогоднішній день які є загрози? Любу секунду можуть бути атаковані наші ТЕЦ-1 і ТЕЦ-2. Любу секунду можуть бути атаковані наші підстанції. Тому треба готуватися до екстремальних моментів. От до Львова фактично нещодавно приїжджала Ніно Катамадзе, відома грузинська співачка, громадський діяч, і вона розказувала, що коли Росія атакувала Грузію, то вони взагалі півроку жили без тепла, без світла, вони виживали. Тому ми сьогодні опрацьовуємо всі можливості, щоб система міста функціонувала за критичних умов, якщо будуть от самі критичні ситуації. Це є і питання медицини, це є питання соціального захисту, це питання управління містом. То саме стосується альтернативні можливості обігріву людей. По воді, слава Богу, ми маємо розуміння, що як робити. Тобто це один великий блок. Другий великий блок. А хто сьогодні може виключити хімічну атаку? Вона теоретично може бути? Може бути. А ядерна атака може бути теоретично? Може бути. А пряме вторгнення, воно може бути? А хто знає, що в голову встрелить тим нелюдам? Тому всі ті варіанти ми опрацьовуємо, але ми це робимо системно і планомірно. Береженого Бог береже. Тому, якщо будуть відповідні інструкції, відповідні накази, їх треба буде банально виконувати. Але всі ваші поради також радо сприймаються. Але коли буде наказ, його треба буде виконувати. Дякую. Щодо освіти ще запитання. Чи можуть батьки вибрати форму навчання онлайн і вчитися вдома? Оксана Андріївна Цупріян запитує. Ще раз наголошую, ми плануємо відновити в наших школах офлайн навчання. Якщо хтось з батьків буде потребувати навчання для дитини онлайн, така опція буде для всіх громадян нашого міста.
Також є запитання з Інстаграму, що буде з переселенцями, які живуть у школах, як будуть відновлювати навчання? Ну, ми сьогодні планомірно для всіх наших українців пропонуємо кращі умови. Чесно вам скажу, що життя в школі не є ідеальним, тому що ми можемо розміщати в класах. Якщо ми переселяємо людей, то ми знаходимо можливості в гуртожитках в межах області, чи навіть тимчасові містечка, які ми збудували, все-таки це вже є більша приватність і більша можливість якось побути наодинці, ну, просто бути людиною, тому що постійно на виду це є складно, на мою думку. Тому жодного погіршення не буде. Будуть тільки кращі умови, а всі школи будуть готові до 1 вересня, щоб почати свою роботу. Є також запитання про дерусифікацію. Чи буде продовжуватися перейменування вулиць у Львові і чи багато радянських пам'ятників залишилось у місті? Ну, насправді ми титанічний об'єм роботи зробили ще в 90-х роках. І в нас немає того, що лишилось там на сході нашої України чи на півдні, наприклад. Але деякі речі, звичайно, були дискусійними. Наприклад, там Пушкін чи той ж самий там Чайковський, так? Були дебати, але сьогодні ми прекрасно розуміємо, що коли назви вулиць їм присвячені з'являлися у Львові, а ніхто ж тоді львів'ян не питав. Це був елемент російської пропаганди, совєтської пропаганди. Тому сьогодні ми вертаємо історичну справедливість. Я дуже гордий, що ми у Львові маємо вулицю нашого патріарха Любмира Гузера, що ми у Львові маємо вулицю Ірини Калинець, що ми маємо вулицю Гостомельську біля нашого литовища, що ми маємо вулицю, присвячену героям Маріуполя. Я вважаю, це є правильно. Це все дуже непроста робота, тому що працює незалежна комісія. Вона вивчає велику кількість пропозицій, ідей, думок. І якщо хтось думає, що буде, атакуючи, наприклад, мене через Фейсбук, тою чи іншою назвою спонукати, що я все кину і буду впливати на роботу цієї комісії, ні. Міський голова Садовий на роботу цієї комісії не впливає. Я довіряю людям, які там є. Там представники науки, культури, мистецтва, представники депутатських фракцій. І всі такі рішення голосуються на сесії міської ради одностайно, що і було минулого четверга. На наступне засідання будемо виносити наступний блок вулиць. Я думаю, що показуємо приклад системної якісної роботи. Пані Ольга запитує, на вашу думку, наскільки безпечно є у Львові? Чи варто вести дітей з Польщі до Львова, чи краще ще залишатися за кордоном? Ну, у Львові є така сама ситуація, якою вона є у всіх містах нашої країни. Ніхто не знає, який об'єкт чи яке місто буде атаковано там наступного дня чи наступної години. Тому якщо ви прислухаєтеся до порад, до чітких наказів під час сирени йти в укриття, тоді це є безпечно. Якщо ви ігноруєте тим порадам, тоді є небезпечно. Чи варто їхати? Ви самостійно приймаєте рішення. Це є ваша доля. Я щиро хочу подякувати всім львів'янам, які кожного дня виходять на роботу, тим львів'янам, які займаються волонтерською діяльністю, всім медикам, які працюють в наших лікарнях і допомагають тим українцям, яких привозять великі кількості поранених, особливо це жінки і діти. Велика подяка всім, хто сьогодні якісно робить свою роботу. Так. Також дуже багато запитань такого типу, як чи яке ваше ставлення і взагалі чи законно роздавати масово повістки на вулицях міста? Таких запитань є багато, це таке сформулювання одне. Я гордий, що з часу початку війни більше ніж півмільйона наших чоловіків вернулися з-за кордону і добровільно пішли і в воєнкоматі записалися на службу в Збройних силах. Стосовно повісток, які видає воєнкомат, це треба чітко скеровувати інформацію чи запити в обласну військову адміністрацію. Це є їхня вертикаль. Як ви розумієте, під час воєнного стану задача міста – помагати, забезпечувати роботу. І це то, чим ми займаємося. В першу чергу, це є допомога нашим Збройним силам. Це є всі підрозділи всіх родів військ, яким ми допомагаємо.
Друга річ – це є територіальна оборона, це є дві бригади, які сформовані на території міста Львова. А в третю чергу – це, звичайно, забезпечення функціонування самого міста в непростий час, тому що є кожного дня великі проблеми з проплатою коштів, тому що їх просто немає, щоб ви розуміли. В часи війни є пріоритетні напрямки в нашій державі. Звичайно, це допомога тим українцям, які сьогодні переїхали до Львова, ховаючись від бомбардувань, в той час, коли їхні чоловіки, брати на війні воюють, на передовій. Оце є обов'язок нашого міста, що ми робимо, наскільки це є можливо сьогодні. Є кілька запитань про укомплектованість міських бригад, які захищають нас на сході України. Як місто допомагає саме львівським захисникам? І там ще я можу додам, бо було конкретне питання по забезпеченням авто для 125-ї бригади. Цього питання було кілька, тому так вже. Дивіться, централізоване забезпечення бригад відбувається по лінії Міністерства оборони. Але ми прекрасно розуміємо, що Міністерство оборони не може зробити все і своєчасно, тому що велика і непроста ситуація стосовно фінансів, інших речей. Тому, звичайно, місто ті запити, які нам надходять, забезпечує фактично на 90%. Тому що запитів дуже багато від всіх військових підрозділів, ну, але наша 103-я, 125-та – це, звичайно, пріоритет. От на сесії також ми прийняли рішення додатково закупити велику кількість машин для наших підрозділів. Зараз ці процедури тривають, тому машинами ми їх забезпечимо. Оксана Чебан запитує, чи виділяє міська рада кошти на облаштування укриття в школі, чи це мають робити батьки за власний кошт? Стосовно коштів на укриття, місто виділяє гроші. Але якщо батьки будуть можливість допомогти щось поправити, будемо щиро вдячні. Запитання з інстаграму. Пане Андрію, чому у Львові є рясне руське, а не рясне українське? У нас, слухайте, є ще вулиця Руська у Львові, але то ж не російська. Взагалі була Київська Русь колись. Тому, в принципі, ми є первинні, то потім то, що від нас повідділялося і там десь перекодувалося, перефутувалося, але це вже на наступні десятиліття. Я думаю, що рясне руський дуже багато патріотично влаштованих громадян, тому змінювати поки там нічого не плануємо. Є запитання про міську господарку, коли завершиться ремонт на вулиці Шевченка? Ну, що ви розуміли, ремонти взагалі сьогодні робити неможливо, тому що немає фінансування на серйозні ремонти. Велика подяка компанії «Онур», яка фактично в борг робить весь основний об'єм робіт. Вони їх роблять. І по мірі можливості до кінця цього року зроблять максимум. До речі, також вони все-таки хочуть в цьому році закінчити роботу на Орлика, і велика їм подяка, тому що тоді вже ми цілий цей вузол будемо мати в порядку. Хоча в цьому році ми, як ви знаєте, планували робити і вулицю Грінченка, і вулицю Мазепи, але всі ці речі лишаються, на превеликий жаль, тільки на папері. Так само, як зараз завершуються вже проектні роботи по вулиці Залізничній, вони були трошки сповільнені, теж плануємо її робити після того, коли вже ситуація стабілізується. Ну і велика кількість інших доріг, які були в планах, але сьогодні всі кошти витрачаємо на допомогу нашим військовим. Коли буде вода, гаряча вода у Франківському регіоні і чому щоліта у Львові пропадає гаряча вода? Ну, щоб ви розуміли, в більшості міст України взагалі немає ніякої гарячої води. А от сьогодні читаю новину, що німецький уряд планує відключати гарячу воду в Німеччині і понижувати серйозно градус теплоносія, тому що очікується холодна зима. То саме може і очікувати нас, важко це передбачити, але наразі ми стараємося відновлювати подачу гарячої води, закінчаться відповідні випробування, вода буде подана так, як ми це зробили і по інших районах міста Львова. Чому це важливо зробити? Тому що мережі, які сьогодні у Львові, це мережі радянської доби. Не завжди вони в ідеальному стані.
Ніхто не має мільярдів на їхню заміну. Тому гідрологічні випробування робляться для того, щоб побачити, де слабі місця, які слабі місця в екстреному порядку привести до пуття, щоб не було поривів зимою. Бо коли зимою пориви, то тоді вже є біда. А сьогодні можна і стерлін часу потерпіти. Звичайно, я приношу свої вибачення, але це наша реальність. Запитують, яка ситуація, яка подальша доля Львівського автобусного заводу? Як ви знаєте, ми прийняли попереднє рішення, що там має бути індустріальний парк. І от коли навіть я зараз був в відрядженні в Лугану, то говорив з інвесторами, що ми шукаємо туди виробників електротранспорту. От я би дуже хотів, щоб Львів, який показав приклад першого електробусу в Україні, щоб показав наступні приклади, коли були б і електробуси, коли були б і електромобілі, ну а трамваї, тролейбуси в нас їздять львівського виробництва, і це дуже круто. Продовжуючи запитання води у Львові, запитується, коли будуть чистити піскові озера і який стан громадських проєктів переможців у Львові? Всі роботи по громадських проєктах є призупинені. В цьому році громадський бюджет не буде визначати переможців. Дай Бог, закінчиться війна і ми продовжимо ці роботи, які ми запланували. Такі реалії нашого часу. Дякую. Дуже багато запитань є з приводу ситуації з гуртожитками. Яка ситуація з гуртожитками? В гуртожитках сьогодні живуть наші українці, які приїхали зі Сходу. Інших можливостей їх десь розселяти немає. Щоб ви розуміли, за всі ті дні війни через Львів пройшло орієнтовно 5 мільйонів наших українців. 2 мільйони жили у Львові чи день, чи два. І я не знаю, чесно кажучи, родин, які би не приймали наших українців. Велика ще раз вам подяка. 200 тисяч жили у Львові більше, ніж 2 місяці. Сьогодні, по наших підрахунках, у Львові проживає 150 тисяч наших українців, які приїхали сюди із Миколаєва, із Одеси, із Маріуполя, з Мелітополя, з Херсону, Слав'янська, Краматорська. Ще частина людей живе, які є кияни, хоча більша кількість киян вже все-таки повернулися до себе додому. Запитується також, чи є у міста запаси медикаментів і харчів у випадку блокади доставок, та чи маєте ви якісь поради для львів'ян, як можна запастись на зиму? Ну, я сьогодні вже озвучував, це, звичайно, скоріше з фантастичних фільмів, але теоретично може бути непроста ситуація, коли можуть там стріляти по ТЕЦах, по підстанціях, по залізнодорожніх станціях. Тобто українці, яку мають здатність? Вони завжди мають певні речі передбачати, готувати. З точки зору функціонування міста, так, запаси є. Де вони знаходяться, в якій кількості, я це говорити не буду. Крапка. Тетяна Кімзельська, будь ласка, організуйте і проконтролюйте облаштування укриття по вулиці Шевченка, 60. Друзі мої, якщо це є комунальне приміщення, окей. Але 95% всіх укриттів є у приватній власності мешканців будинків. Я думаю, що всі ті місяці війни мали вже дати розуміння людям, що треба просто в будинку разом зібратися, визначити, хто що має робити, тому що місто фізично навіть не зможе це організувати. То в кожному укритті має бути запас води, запас елементарних медикаментів, освітлення, інші речі. Це може врятувати життя. Слухайте, друзі, це війна. Я кожного дня на зв'язку з своїми колегами, мерами міст півдня і сходу нашої країни. Ви уявляєте, що там робиться? Це катастрофа. Але вони молодці, тримаються, тримають удар. Тому якщо, наприклад, тут в нас знаходяться сім'ї наших воїнів, які сьогодні на передовій, їх треба захищати, допомагати і любити. Тому давайте будемо думати, як вирішувати проблеми. Ще раз наголошую, всі, хто це роблять, молодці. Алла Лосік запитує, чи відбуваються онлайн-зустрічі Асоціації міст, чи є обговорення на рівні мерів про ситуацію та взаємодопомогу?
Є регулярна комунікація і онлайн, і офлайн, і по телефону, і на рівні області, і на рівні держави, і на рівні міст. В принципі, я проблем з комунікацією жодних не бачу. Надія Єзерська. Коли будуть давати біженцям чоловікам повістки, чи тільки львівських ловлять і роздають? Знаєте, за всі ті дні війни вже було дуже багато поминальних церемоній, коли ми ховали наших українців, які привезли сюди зі Сходу свою родину, жінку, дітей. Вони тут лишилися, а самі хлопці пішли воювати. Їх потім привезли сюди, і ми їх ховали на нашому полі почесних поховань. І такі реалії. Тому нарікати не потрібно. Є деякі чоловіки, які не підлягають призову через стан здоров'я, через психічні хвороби. Є випадки, коли, наприклад, людина три рази була в ув'язненні, її воєнкомат не хоче брати. Ми знайшли вирішення даних проблем. Ми таких людей зараз залучаємо для співпраці, яка корисна для Збройних сил. Тому з кожним днем порядку стає більше, але люди деколи попадають на гачок спеціально вкинуних фейків в мережу для того, щоб баламутити ситуацію. Ви не розумієте, що під час війни інформаційні атаки є дуже потужними. Тому велике прохання, не піддавайтесь на провокації і не ставайте тими, хто розповсюджує брехливу і нечесну інформацію. Дякую. Є ще запитання, їх багато, про роздачу повісток у Львові. Вони діляться на дві категорії. Перше, чому їх не роздають переселенцям, а тільки нашим. І друге, як ви ставитеся до телеграм-каналів, які сповіщають про конкретні адреси, де роздають повістки? Я не маю часу на такі телеканали. На мою думку, стосовно повісток, є воєнкомат, і вони мають робити свою роботу виключно в рамках чинного законодавства. Якщо говорити, кому вручають, кому не вручають, а нема в нас сепарації, тобто всі, хто є військово зобов'язані і мають служити, їм вручають. Ті, що не мають військового обов'язку, таким не вручають. Так, звичайно, можуть бути деякі шороховатості, на місці це поправляється. Тому немає якоїсь такої, знаєте, масованої хвилі, щоб хтось переживав. Це є реальне життя. Є плюси, є мінуси. Аніта Нова вже вкотре запитує, коли буде гаряча вода у Франківському районі? Ну, я думаю, що достатньо швидко. Не хочу просто озвучувати конкретне там число, бо мені, будь ласка, скиньте, який там у вас номер будинку, я вам більш детально про це там відпишу. Дякую. Також популярне запитання в коментарях про вулицю Торф'яну і колектор, який не справився кілька днів тому. Ну, щоб ви розуміли, цей колектор був збудований в 70-х роках. І цей колектор, коли будували, то зробили халтуру. Його зробили в два рази меншим, ніж має бути. На сьогоднішній день через цей колектор проходить фактично дві треті всіх стоків міста Львова. От все, що йде, йде через цей колектор, за виключенням Сихова і частково Наукової. Сьогодні ми маємо опади, коли, наприклад, за годину випадає місячна норма. Тому жоден колектор з цим справитись не може. Ми проводили там нараду вчора дуже велику. Була моя заступниця, пані Мороняк, був керівник водоканалу, були представники з політехніки. Вони мають за два тижні знайти мені рішення, яке унеможливить такі потопи, які були. Але, якщо по-чесному, то треба будувати новий потужний колектор, який буде набагато ширший, який потрібен для міста Львова. Але це можна буде зробити тільки після цього, коли війна завершиться. До того часу, звичайно, ми вже зробимо проєкт. Сьогодні над проєктом працює Львівська політехніка. Ну і, звичайно, коли буде мати розуміння фінансування. Без європейських грошей це зробити неможливо, тому що це дуже і дуже дорого.
Є дуже багато запитань, які вже відповіді на які вже були озвучені. Вони стосуються освіти, шкіл, садочків, переселенців, повісток, ремонту вулиць. Я просто пропоную, коли цей ефір закінчиться, включити його спочатку і послухати там справді є відповіді на ці запитання для того, щоб просто не повторювати їх кілька разів під час ефіру і не тратити час на це. Так. Тетяна Кінзельська запитує, чи може міська влада перевіряти організацію роботи ОСББ щодо укриттів? Ну, звичайно, що нам треба допомагати ОСББ з координацією. І ми допомагаємо, але є дійсно деякі ОСББ, де нема ні тата, ні мами. Тут я пропоную, щоб мешканці збиралися самі, власне, в своєму будинку і приймали нагальні рішення. Якщо є ситуація, коли керівництво ОСББ ухиляється від виконання своїх обов'язків, терміново звертайтеся в районну адміністрацію, будемо робити якісь такі, знаєте, нестандартні рішення. Нема ради. Запитується, чому працюють супермаркети під час повітряної тривоги у Львові? Конкретні факти, конкретна заява в поліцію. Навіть дзвінок в поліцію – це вже є фактично як перший крок до заяви. Чи правда, що є план запустити SkyWay на Рясне? В проєктах – так. Тому що Сихів зв'язаний з центром трамваю. Зараз Інститут просторового розвитку працює над проєктом трамвайної колії, яка з'єднає Сихів і вулицю Миколайчука, щоб можна було доїхати до лікарні швидкої допомоги. Це є проєкт, який входить в частину нашого великого проєкту реабілітації. А стосовно Рясне-2, іншого варіанту з точки зору фахівців, ніж вибудовування SkyWay, поки що немає. Але це є в планах. Жодні роботи чи жодне виділення коштів поки що на цей напрямок не ведеться, просто їх фізично немає. Дякую. Запитується про укриття. Вкотре, де можна знати актуальний список укриттів у Львові? Ну, є на сайті міської ради інформація про всі укриття міста Львова. Будь ласка, звертайтеся. Є ще міжнародне питання. Які ваші враження від зустрічі в Лугано? Люди цікавляться, з яким чином ви виїхали за кордон. Мене посольство Швейцарії запросило більше місяця тому назад. Чесно кажучи, я щось не сильно хотів туди їхати, але перезвонив прем'єр-міністр Шмигаль, попросив мене особисто приїхати, щоб як керівнику палати громад, конгресу регіональних влад, бути саме там, тому що дуже багато було західних серйозних людей, з якими треба було говорити напряму. Тому я туди приїхав на півтора дні і потім зразу вернувся додому. По дорозі, правда, ще зайшов, попив каву з мером Кракова, тому що і так через Краків ми летіли. Чим важлива була ця конференція, що туди приїхали члени українського уряду, тобто був сам прем'єр-міністр, був віце-прем'єр-міністр, який відповідає за IT, Фьодоров, був Чернишов, були міністри по різних напрямках. Чому? Тому що були візаві з різних країн світу. І там напряму вже можна було проводити переговори. Мені було цікаво, звичайно, поговорити з пані президентом Європейського банку реконструкції та розвитку, що вона нова на своїй посаді. І невідомо, чи вона колись до Львова приїде, тому що ми маємо дуже багато проєктів. Навіть той самий колектор на Торфяній, треба гроші, щоб його фінансувати. Чи великий наш реабілітаційний центр Незламні, також його треба фінансувати. Потім Міжнародна фінансова корпорація, Європейський інвестиційний банк. Ну, там особисто запросив прем'єра Чехії, яка зараз головує в Європейському Союзі, коли він наступного разу буде мати можливість заїхати до Львова на каву. Коли говориш з людьми, які відповідають за економічні блоки в різних країнах світу, ну це круто. Плюс там були представники великої кількості західних міжнародних компаній, які готові розглядати можливість інвестувати кошти в Україну, зокрема в місто Львівську область.
Я не витрачав бюджетних грошей на цю поїздку, що ви розуміли. Я поїхав за власні кошти, тим більше, вибачте, мене з Кракова літають лоукости, це не є так дорого. Але коли виїжджав я за кордон, в мене були такі погані відчуття. Ну, в тому плані, що ну, от тут люди на війні, а ти, типа, виїхав за кордон. Тому я там побув в цьому Лугану півтора дні і вернувся назад. Аніта Нова питається про епідемію коронавірусу. Чи щось ви чули про її поширення? Знову хвилю. Та щось таке говорять, але сьогодні наш імунітет долає будь-які коронавіруси. Треба вже змиритися, що таке зараз життя. Треба просто бути ну, максимально готовими до будь-яких нестандартних ситуацій. Дорога Нересне 2. Коли буде, хай пан мер особисто відповість. Почекайте, ну в нас зараз Шевченка є в роботі, робиться. Дякуючи підряднику, який це робить за свої кошти. Ну, та він її доробить до кінця і буде, в принципі, ну, нормальна дорога. Щось там, звичайно, треба ще буде підлатати. Якщо ви говорите про новий проєкт SkyWay, ну, в цьому році починати не буде. Навіть проєктування не буде в цьому році починати. Роман Савчук. Чи будуть виділяти додаткові ділянки під будівництво житла для людей, які хочуть переїхати на Західну Україну зі східних регіонів? Сьогодні є можливість отримувати земельні ділянки для виробничих потреб. Стосовно індивідуальної забудови, ці процедури сьогодні зупинені, тому що вони заборонені в рамках чинного законодавства. Під виробництво так, і більше 100 компаній переїхали до Львова, розміщаються на об'єктах наших львівських підприємств, і молодці, працюють 2-3 зміни, щоб бюджет наповнювався і продукція була в достатній кількості, та, яка сьогодні потрібна для нашого виживання. Користувач Андрій запитується, чи є в планах змінити час комендантської години? Це є виключна компетенція голови військової адміністрації. Мені здається, що час наразі є оптимальний. Якщо буде інше рішення, буде офіційно це прокомуніковано. Я бачу дуже багато запитань, які просто повторюються. Я пропоную просто проглянути цей ефір спочатку, для того, щоб по-другому... Це ще багато мене люди запитують стосовно системи реабілітації. На сьогоднішній день дуже багато є поранених. Це є жінки, це є діти, це є старші люди. Тому ми сьогодні у Львові маємо можливість вибудовувати такий фактично екосистему реабілітації. Що це само собою розуміється, хочу вам пояснити. Наприклад, людина без ноги чи без руки, треба зробити тимчасовий протез. Потім треба зробити вже постійний протез. Потім певний час людина має з тим зживатися і треба дати можливість, щоб людина десь могла тих пару місяців жити. Потім, коли людина вже звикається з тим процесом, паралельно треба робити психологічну реабілітацію, це дуже важливо. Там соціальну реабілітацію, де ті люди будуть працювати, де вони будуть займатися спортом. Ми сьогодні у Львові вибудовуємо такий національний центр. Слава Богу, є розуміння і в державі, підтримує це і уряд, підтримує це і по лінії президента всі. І міста-партнери Львова також поступово чітко говорять, що хто може допомогти, хто грошима, хто досвідом. Щоб ви розуміли, це є дуже важливо для самих львів'ян. Тому що будь-яка реабілітація, вона рятує життя, особливо після інсультів, особливо після інфарктів. Тому коли така вся екосистема буде вибудована, то я переконаний, що і рівень життя у Львові, він суттєво буде збільшеним. Але наразі наша головна задача – це допомагати жінкам, допомагати дітям, допомагати чоловікам, які зазнали військових травм на війні, щоб вони мали шанс на життя. Ясно, що це вже не буде те, що було до цього, але це наш обов'язок. Кожен захисник, який отримав поранення, має мати якісне лікування. Сьогодні Львів показує такий приклад для
багатьох міст, коли приїжджають сьогодні іноземні хірурги з Америки, з Європи, вони просто шоковані фаховості і великі самі по самопожертві наших українців. Це так коротко, то, що я хотів сьогодні сказати. Я постарався відповісти на всі запитання, які сьогодні були. Якщо буде потреба, можемо там найближчим часом провести ще одну таку велику розмову. Дякую всім, слава Україні!